Добрий день, and wanted to start this morning with a summary of the feedback we heard from our last meeting. Доброго дня всім. Ми сьогодні хочемо почати з фідбеку на ваші підсумки, які ви оголосили минулого разу. So we got together yesterday and went over that feedback and summarize it in the following way. And I present it to make sure that we heard everything that you all were saying. Вчора ми зібралися всі разом, обговорили ваш фідбек, і сьогодні я збираюся вам презентувати його, переконатися, що ми зрозуміли всі ваші побажання правильним чином. That first, practical and usable techniques or strategies are most helpful. Перш за все, практичні стратегії, які можуть нам практичні стратегії, вони є найважливішими. Практичні речі. Secondly, that organizing them into a framework or a structure is also very helpful. І, по-друге, організувати ці стратегії в певну рамку або в структуру, це також буде дуже корисним. For example, Trish's work being organized around brain health and Leslie's work go ahead. Робота Тріші була спрямована на роботу, я так розумію, на функціонування головного мозку, вона розглядала саме ці аспекти. And Leslie's work being organized around creating safe and supportive trauma-sensitive schools and classrooms. А другий аспект робота Леслі, правильно я кажу ім'я, була спрямована на підтримку і організацію певних типів шкіл. Інститут Леслі працює з школами, щоб зробити їх чутливими до травми. Чуттєвими. Так, розуміючими травму. Тобто будь-яка школа за допомогою інституту Леслі стає школою, яка чутлива до травми, де діти і дорослі педагоги розуміють травму, розуміють, як поводитися один з одним, щоб не образити, не зробити гірше, а зробити краще один одному. Так, дякую. That strategies for teachers in classrooms not only support teachers, but also help ease the burden on psychologists who are under tremendous pressure right now. Добре, значить, стратегія орієнтована на вчителів, які працюють в класі, і це орієнтовано в першу чергу, щоб підтримати і самих вчителів, які працюють з дітьми, які мають травматичний синдром. Це про те, що якби травмовані маються на увазі всі люди, тобто травма йде від того, що немає відчуття безпеки, і тобто це вже травмує. І така довга якби війна, навіть якщо вона не йде на території області, вона все рівно травмує. Тобто також само, наприклад, була травмованою подією ковід дуже для кого, тому що, тобто щось таке, ми розуміємо травму, не травму, як не фізично, психологічна травма, не тільки коли хтось втратив там фізично, тобто це була втрата людини чи майна, а це травма навіть коли твій мозок весь час знаходиться у такому якби стані нервовому. Триває небезпеку. Так, Джо. Okay, thank you. And there were two other issues that you raised that I just wanted to note. The first is addressing the needs of those
who have lost their homes and been displaced by the fighting. І ми хочемо розробити стратегію чи два аспекти, на які ми хочемо звернути увагу, і просимо вас навіть записати це, що перший момент – це допомога тим, адресна допомога тим, хто втратив домівки і залишив місце проживання своє. Це був запит на це минулого разу. And secondly, self-care strategies for professionals who are working extraordinarily hard and experiencing levels of burnout. I don't know how that translates, Natalia. І другий момент – це як допомогти самому собі, як можуть собі допомогти люди, які працюють в цей момент, які є професіоналами, і як їм можна уникнути вигорання. And just wanted to put these issues, let me start again. Just wanted to articulate what we had heard to make sure that what we had heard is what y'all said, and did we miss anything? Це була така короткий підсумок того вашого фідбеку, який він почув, і Джоел хоче переконатися, що в нічого не втратилося, що він озвучив всі моменти, на які ви звертали увагу минулого разу. Чи є якісь запитання ще до нас? Let us then move to today's work, which will be continuing to explore the Empower tools with Trisha. So, Trisha. Hello, good to see you all. I want to share my gratitude for you today and share with you the materials from Empower, but go a little bit slower and with some more theory with each part of Empower, so that you can then share it with others. Я збираюся поділитися з вами матеріалами Empower. Я буду це робити повільно, для того, щоб ви потім могли цими знаннями поділитися з іншими людьми, з вашими колегами. And let's start with our wings up. Давайте почнемо. Крила. Піднімемо крила. Так, це в нас така вправа на дихання, тобто ми піднімаємо крила, ми змикаємо. And take a deep breath in. Вдихаємо. And out. І видихаємо. And in. Вдихаємо. Out. І вдихаємо. And in. Вдихаємо. І видихаємо. Out. In. Вдихаємо. Видихаємо. Out. In. Вдох. Out. Grateful for time with you this morning. Peace be with you. Вдячна за час, який ми проведемо разом. Мир з вами. Мир з нами. Power. So remember, we are working on building resilience in the brain to help with the chronic trauma children and families are. Пам'ятайте, що ми працюємо з гнучкістю, я так розумію, мозку, або опором мозку, да? І ми збираємося розглядати, як це можна. So as you share these materials with others, remember teaching them that the brain develops from the back to the front,
Коли будете ділитися матеріалами з вашими колегами, пам'ятайте, що мозок розвивається ззаду наперед. And as a result of trauma, without having an opportunity to practice certain things, you'll get interruptions in development. І якщо у вас немає можливості практикувати звичайні речі через травму, то це може привести як до вибухів, як до виверження. The key areas that are really important for children and families is Ключові місця, ключові території, які важливі для дітей і для родин, зони мозку. the neural connections that are involved in cognitive attention and problem solving. Це когнітивні, тобто це зв'язки, які пов'язані з когнітивною діяльністю, з увагою, з вмінням розв'язувати проблеми. Social connections and attachment, healthy attachments. Це також сюди входять соціальні зв'язки та стиковки, поєднання, додатки соціальні. Expanding emotions when children don't have enough opportunities to have variable emotions or full emotions regularly. І розширення емоцій, якщо у них немає можливості переживати цінні емоції, глибокі емоції. We need to practice and keep expanding emotions and learning how to regulate emotions. Ми маємо вчитися, як розширювати емоції, як регулювати емоції дітей. And as the brain grows and develops with connections from your back of your brain, where your cerebellum is for motor skills and coordination. І оскільки мозок росте, зріст мозку починається з задньої частини, і звідти йдуть уже всі нейрологічні зв'язки. To the front of the brain, with the frontal lobe helping that back of brain and front of brain connect for motor abilities, we need to practice motor skills and fine motor skills. І це все іде, рухається по напрямку розвитку до передньої частини мозку, і нам потрібно розвивати навички моторики. Так, і двигатись. Дуже важливо фізичні вправи, тобто того, що із мозочок, тут ззаді мозочок, і там знаходиться те, що рухи, відповідає за рухання, але воно йде вперед, і ці рухи, тобто коли діти рухаються фізично, це допомагає розвитку мозку, і щоб він не заторможувався, тобто щоб мозок розвивався і спереду, і йшов розвиток ззаду, тобто щоб був цей зв'язок з задньою частиною мозку і передньою частиною мозку. Дякую. So we've talked about having a prescription of habits to do daily. We call them the high fives, daily habits to get your brain continuing to do things and building connection. Ми говорили про... Я називала їх дай 5, такі кожнодневні звички, які випрацьовуються з дітками і з дорослими, і називали їх дай 5. Щоденні 5, в новій українській школі вони так називають. That includes hug and touch. Це включає в себе обніми і торкнись. For attachment, healthy attachment and social skills. І щоб розвивати саме ці соціальні навички і навички прикріплення. Movement. Рух. Emotion expressions. Емоційне вираження. Deep breathing exercises. Вправи на глибоке дихання. And praises and affirmations of gratitude. Похвалити себе і позитивні афірмації і вдячність самому собі.
what I want to go through today is the understanding of how you create these habits and why the brain does it and how the brain does it. Про що я збираюся сьогодні поговорити, це яким чином ми можемо створити ці звички, і як ці звички створює мозок, як він на них реагує. So with daily rituals, you're trying to make it automatic for the brain by over-practicing. Повторюючи це кожен день, ви робите цей процес автоматичним для вашого мозку. And you want to do what's called habituate, which means you want to practice in multiple settings so that your brain can focus in better on what you're actually doing and not be distracted by what could be happening in other settings. Якщо ви це повторюєте, багато підходів виконуєте при виконанні цієї вправи, це також допомагає налаштувати ваш мозок на цю вправу і на її результат. І важливо ще, щоб це було як звичка, і тому цю звичку треба тренувати в різних місцях, в різних фізичних місцях. Тобто не тільки у класі, а, наприклад, на дворі, коли прокинулися. І тобто, щоб і ви самі от працювали звичку, щоб для вас це було звичним робити. І з дітьми теж, щоб вони напрацьовували це і з батьками, і з друзями, і в полі, і в хаті, і в кухні. Тобто, щоб це було в різних місцях, і тоді можна це працювати як звичку. Дякую. Yes. So you want these habits, just as there's a habit to brush teeth, you want these habits every day, whether the children are at home, at school, in migrant camps. Це так, як звичка чистити зуби, незалежно від того, де знаходяться діти, чи вдома, чи в школі, чи в таборі відпочинку. So there is a video, I'm trying to find it in Ukrainian language, but I haven't been able to. And it's on the neuroplasticity of brain and habit building. Зараз вам буде запропоновано відео. Тріш намагалася знайти його українською мовою, на жаль, в неї це не вийшло, і відео називається «Нейропластика». Не так давно багато науковців вірили, що мозок не змінюється після дитинства. Це було hardwired. Fixed, can't change it. Воно не могло змінюватися, що мозок, от він сформувався, і у дорослому віці, я пам'ятаю, як мені мама все время казала, нейрони не відновлюються. Тобто це все те, що ми в це вірили до цього сторіччя, це те, що всі розуміли, що оце так, що нічого нейрони не відновлюються, і що нові зв'язки, тобто що мозок дорослої людини не розвивається, він зупиняє свій розвиток у якомусь віці, там десь 17-20 років. І це те, що ми думали і вірили. Але протягом останніх десятиліть виявилося, що вся попередня теорія була неправдивою. Мозок може і змінюється протягом нашого життя, він легко адаптується як пластмаса, як пластик, як пластилін. І через це явище називається нейропластика. Як працює нейропластика?
Якщо ви думаєте, що ваш мозок динамічно пов'язана між собою решітка, є мільйони шляхів або стежечок, які працюють, функціонують кожного разу, коли ви думаєте, відчуваєте щось або робите щось. І деякі з цих шляхів є такими, по яких легко подорожувати, по яких легко проходить сигнал. Це наші звички, це наші загальноприйняті шляхи нашого мислення, способу нашого почуття і наша практична діяльність. І кожного разу, коли ми думаємо певним чином, виконуємо певне практичне завдання або відчуваємо якусь специфічну емоцію, ми підсилюємо цю стандартну дорогу, по якій вже проходив сигнал. І це для нашого мозку, для нейронів мозку стає ще легшим подорожувати саме цією доріжкою. Ми говоримо, що ми можемо думати про щось іншим способом, коли ми вчимося виконувати нове завдання або обираємо якусь іншу емоцію, ми починаємо викарбовувати нову дорожку. Це не начебто ми підтримуємо наш мозок в тому, щоб він подорожував по цій доріжці більше, по новій доріжці більше, і цей новий спосіб мислення, новий спосіб почуття і новий спосіб зробити щось стає нашою другою природою. І наш мозок починає використовувати цю доріжку більше і більше, і да. So you can play it Так, і це стає нашою другою натурою. Нашою другою натурою, да, старий шлях, по якому нейрони проходили, його використовують менше-менше, і він послаблюється. Yeah. І цей процес Переформулює. Ває це як проволока, да, оці нейронні шляхи, мабуть, оцей процес переформування нових шляхів, нових каналів зв'язку, він підсилює новий канал, нову звичку і послаблює старий шлях, старий канал зв'язку, по якому проходила інформація. Хороша новина в тому, що у нас у всіх є можливість вчитися і змінюватися, перероблюючи, змінюючи зв'язки в нашому мозку. І якщо ви колись вже відмовлялися або змінювали погану звичку, або думали про якусь річ іншим шляхом, іншим способом, або подивились на неї з іншого боку, ви вже прокарбували нову доріжку у вашому мозку, і ви пережили вже нейропластику вашого мозку. І коли ви повторюєте дії і спрямовуєте увагу саме на зміну, яку ви хочете бачити, на потрібну вам зміну, ви можете налаштувати зв'язки в мозку новим чином, переналаштувати зв'язки в мозку. So hopefully you can use that tool to educate others on why we are rewiring and practicing things to get the brain to create habits. Сподіваюся, що ви зможете використати цей матеріал, коли ви будете працювати з іншими людьми, і таким чином зможете пояснити, чому нам потрібно працювати саме над зміною зв'язків у нашому мозку, перепрограмовувати мозок. So to make something automatic, like brushing our teeth becomes automatic. Щоб зробити щось автоматично, так як ми автоматично чистимо зуби. We do that by creating a habit of neural connections.
Ми робимо це, створюючи звичку на рівні нейронних зв'язків. So that starts with a cue, Це починається із cue, a nudge to your brain to do something. який заставляє ваш мозок щось робити, Which then you do something that becomes your routine, and this could be a physical or emotion response. і потім те, що ви робите, поступово перетворюється на рутину, незалежно від того, фізична це емоційна чи ментальна діяльність. And then that's rewarded with a prize, with an outcome that your brain gets excited by and wants to repeat. А потім ви отримуєте щось на зразок винагороди, коли ви самі себе хвалите, і ваш мозок задоволений цією ситуацією, він хоче повторити виконане вами ще раз. So if we take the example of brushing your teeth, Якщо ми Надя. будемо говорити про звичку чистити зуби, the cue would be your teeth are dirty. натяк буде для ваші зуби брудні. And you know if you brush and engage in a brushing routine, І ви знаєте, що якщо ви чистите зуби і входите в цю рутину чищення зубів, the reward is clean teeth. винагорода за це чисті зуби. So when you see your teeth aren't clean, you want to do the routine to get them clean again. Якщо ви бачите, що ваші зуби знову ж таки брудні, вам хочеться знову повторити рутину, повторити цю дію і побачити ваші зуби знову ж таки чистими. And this becomes so automatic with our motor movement and our thoughts. We can do it very quickly and set routines of when in the days we do it. І це стає автоматичним, ми можемо це робити дуже швидко, не задумуючися над цим, не контролюючи процеси, ми робимо це кожен день, це стає нашою рутиною щоденною. When we talk about using these high fives or these routines, ideas for brain development during trauma, Коли ми говоримо про дай 5 і ці всі рутини, які пов'язані з травмою, on the list here you see there's a cue, which could be emotion of feeling scared or upset. Натяком на це може бути емоційне відчуття, те, коли ви почуваєтеся засмученими, емоційно засмученими почуваєтесь. Or the cue could be a physical feeling of your heart racing. Або ж фізичне почуття, серцебиття, коли дискомфортно почуваєтесь фізично. And so your brain gets this cue, and if you teach it this routine, ваш мозок розуміє цю підказку, сприймає цю підказку, і ви починаєте навчатися цій рутині. routine of taking deep breaths, Рутини глибоко дихати, making physical connections, створювати фізичні зв'язки, moving your body for exercise and coordination, виконувати фізичні вправи для того, щоб ваше тіло порухалось, для розвитку координації. or sharing emotions and how you feel. Поділитися емоціями, розповісти, як ви почуваєтесь. Your brain gets wired for a reward. І у вашому мозку виникають зв'язки винагороди самому собі. Your heart gets wired between the connection of brain and controlling heart rate. Learns, I can control this, and your heart calms down.
Ваше серце реагує на сигнали, які надходять в мозок. Ваше серце сприймає ці сигнали, цей зв'язок, і таким чином заспокоюється ваше серцебиття, ви фізично заспокоїтесь, починаєте почувати себе краще. You bring down your adrenaline and cortisol levels. Рівень кортизолу зменшується, which can be harmful for the brain to constantly receive during trauma. You're trying to bring those down through the routine. Високий рівень, тобто його потрібно зменшувати, тому що високий рівень – це негативно впливає на організм травмованої дитини, травмованої особистості. And so your brain learns, I get rewarded and feel better through this routine. І ваш мозок починає розуміти, що я почуваюся спокійніше і краще, коли я виконую ці рутини. So every time I get this cue, I want to create an automatic wiring that tells me, do this, I'll feel this. І тоді виникає таке от автоматично, виникає такий як натяк, і я розумію, що якщо якісь от такі натяки, сигнали йдуть, то мій мозок автоматично хоче виконувати ці рутини, які ви бачите вгорі на схемі, і потім мозок абсолютно ж після виконання цих рутин починає за допомогою, зв'язки налагоджуються, і після виконання рутин ментально ми себе почуваємо щасливішими і спокійнішими. I want to stop and let's talk about any questions you have so far. Зараз я би хотіла зупинитися і запитати, чи є у вас питання по матеріалу, який був озвучений. Коментарі, будь-що. Хотілося б вас почути, зворотній зв'язок. Так, Наталю, я дякую. Справа в тому, що про рутини ми говоримо дійсно з перших днів війни. І в першу чергу ми почали цю роботу з внутрішньо переміщеними особами, з тими людьми, які залишили свої домівки і приїхали на нове місце проживання. Саме їм ми рекомендували продовжити ці такі рутинні справи, зберігати ті традиції, те, що відбувалося раніше в нормальному житті, на новому місці, тому що, на нашу думку, також саме це допомагає їм почувати себе стабільно, психіка, щоб їх просто була в такому стабільному стані. And if you want to talk and not have to translate and talk with yourselves, that's fine too, to talk about anything so far that we've shared. Якщо у вас є бажання між собою поділитись, поспілкувати, наскільки я зрозуміла, навіть без перекладу на англійську мову, ви можете це зробити прямо зараз, вони будуть раді, якщо ви використаєте таку можливість. Якісь коментарі про рутини, про зміну рутини, що ви от змінили, може, що вдалося змінити, що б хотілося б змінити, що ви бачите, от, наприклад, з тими, з ким ви працюєте, що от так, якби така рутина змінилась на іншу рутину, то б це могло б допомогти. Ну, давайте я скажу. Ніхто не це. Тріша, я в захваті від вашої тієї йоги, і малеча моя теж. Котики і собачки з села Олександрівки всі виконують йогу. Коли у нас фізкульт-хвилинки, ми з котами і собаками. І їм це дуже допомагає. Особливо, коли втомилися вже там четвертий чи який урок, там чи математика, чи укрмова, ми вже там писали, мучили, пихтіли. І тут у нас котики, метелики, і все пішло в ход. Some tools, if you think of that reward system, some tools you need to get creative with around routine to get it excited. Деякі інструменти, якщо ви згадаєте ось той процес винагороди самого себе і почуття щастя, коли ви виконали рутину і залишилися задоволеними, їх треба створювати і звертати на них увагу, якщо я нічого не втратила в думці. So I'd like you to consider what I've showed you so far for everyday
routines, but also I want to now put this in a context of children that you're worried about who are behaving in certain ways or who have had head trauma, on how you can think of as the brain wires, what activities you can do to create new habits. На що б хотілося звернути увагу, вам варто взяти до уваги, як працювати з дітьми. Ну, знову ж таки, я випадаю з контексту, мабуть, тими дітьми, яких була травма голови, фізична травма, да, як з ними працювати? Я зараз, Тріш має на увазі, вона пропонує вам подумати про дітей, які, якби, проблематичні діти, так, з якими важко працювати як педагогу, як психологу. Тобто діти там, які поганої поведінка в них, чи вони, ну, тобто вони вже навчилися, в них вже зв'язки в мозку, в них вже звичка, тобто падати під стіл, так, заважати іншим дітям, плакати, кричати, топати. Тобто діти, з якими не так легко працювати, от щоб ви кожен пригадали таку дитину своєї практики і подумали, якби, які в них вже є зв'язки в мозку, тобто які в них є вже звички, і які звички, якими звичками ці звички можна замінити. Розумієте? Тобто, що можна запропонувати цій дитині, яка вже навчилася там плакати, погано себе вести, що можна їй навчитися, щоб її мозок хотів робити щось інше, а не от саме те, що вона робить. Тріш. So I work with children who have brain injuries. Я працюю з дітьми, в яких є пошкодження, окремі травми мозку, фізичні, physical injuries, yes? Physical brain trauma. Да, фізичні травми мозку, вона працює з такими дітьми. As well as with refugees who have gone through trauma like your children are experiencing. І з біженцями, які пройшли через такі самі випробування, через які проходять зараз ваші діти. And what's common is a lot more aggression and pushing and hitting and kicking behaviors, biting in little kids. І дуже часто зустрічається з такими випадками агресії, коли діти штовхаються, б'ються, штовхають когось, б'ють ногами, просто б'ють когось. Дуже часто це проявляється. And what's easier to do for the brain instead of saying, no, don't do that. І досить легко, замість того, щоб сказати мозку, ні, не роби цього, потрібно, я так розумію, зараз буде пропозиція, що потрібно зробити. Is to offer the brain a new habit. Це запропонувати мозку нову звичку. We call this a counter movement. Ми називаємо це рухом. Контрорухом. Можна як контррозвідку, тобто контррух. So the cue a child might have would be they have emotion of anger or frustration and their body wants to hit or push. Якщо вони відчувають емоцію страху або злості, то і у них іде імпульс, що потрібно відреагувати тим, що їхнє тіло б'є когось. When you see it, you say, hands back. Коли ви побачите це, скажіть, будь ласка, руки назад. Or arms together. Або or hug yourself. Або руки разом, обніміть себе. And you retrain the brain, instead of moving this way, your hands move this way or this way. І ви перевчите поступово мозок дитини реагувати не тим, що руки рухаються вперед і зачіпають когось і б'ють, а тим, що руки йдуть назад або обнімають себе, і таким чином перепрограмовується мозок на іншу діяльність. And the reward is a connection or friendship or social relationship. І винагорода цього процесу є дружба, зв'язок дружби, зв'язок гарних відносин між собою. So again, there's a motor cue that you want to
create new routine with a different motor habit to get reward in the brain of I have a friendship, I have connection. Знову ж таки, по колу, як тільки в результаті процесу того, що ми змінюємо рухи, що ми діємо по-іншому, ми доходимо до того, що ми отримуємо цю винагороду, і ми задоволені тією ситуацією, яка відбувається. So I do this with children in therapy who have brain injuries regularly. Вона це часто використовує з дітьми, коли проводить з ними терапію, з тими дітьми, які мають пошкодження, травми мозку. And once a week in the classrooms here in the United States with children who are refugees, we do one new movement per week of counter movements we teach them. І з нашими дітьми, з якими ми працюємо в Штатах і які є біженцями, ми раз на тиждень розучуємо новий рух і приводимо його, потім виводимо його на рівень звички. So one week we'll work on creating new pathways of when you feel this, you do this. You feel this, you do this. Протягом першого тижня ми працюємо над створенням цього нового нейронного шляху, тобто якщо ти робиш ось це, ти почуваєшся ось так. Or then another week we'll do it around kicking or stomping. А наступного тижня ми працюємо з іншими агресивними рухами, так розумію, коли вони б'ються, штовхають когось, або ногами б'ються, або ще щось роблять, відпрацьовують це явище. And we do it creatively, Arena. You will like this. We make up dances. Ми робимо це креативно, і, Ірина, вам це сподобається. Ми робимо це у вигляді танцю. So this is a video we do with the children on, we create a forward, backward dance. We go forward, backwards, forward, backwards. It's just fun. Це відео, яке ми використовуємо і створюємо рухи туди, назад, коли діти рухаються. Відео веселе, цікаво, щоб подивитися. There is no voice. I don't hear anything. That's okay. Just watch. Okay. So that's how you can use the idea of building habits for the brain for every day and for creating wiring for children around counter movements that can get them into social difficulties or aggressive behaviors. Ви можете використати цю ідею з танцями для того, щоб створювати нові нейронні зв'язки в мозку і таким чином коригувати поведінку дітей. Any questions? Питання. Коментарі, що ви думаєте, як це можливо зробити з вашими дітьми, з тим, з ким ви працюєте, як це можна, чи можливо, чи неможливо, чи це було доцільно, чи недоцільно? Хотілося б почути зворотній зв'язок від вас. Ні, ну все можливо, у мене ж фізкультура, у нас там танцювальні рухи ми розучуємо, у нас є фізкульт-хвилинки. Якщо там хто веде які гуртки, все можливо, було б тільки бажання. Можливо, я хотіла запитати у Тріші, а в мене у племінника, який після Миколаєва трохи тут відпочив, а тепер він у Києві, коло них знову були вибухи, у нього навпаки, в нього не агресія, в нього йде зажим, він боїться знову самотності, він боїться сам ходити в туалет, у ванну, він боїться сам спати, йому 7 років. У нього навпаки пішло. Teaching these high fives every day
вчати тих оцих щоденні 5, навчати його in his family system. в його сімейній системі. Тобто з батьками, пропрацьовувати з батьками емоції, пропрацьовувати з батьками обіймашки, пропрацьовувати вдячність, хвалити, тобто все це, щоб пропрацьовувалося в сім'ї щоденно. To rewire some things that have been interrupted, Irina. Щоб відтворити ті зв'язки, які були пошкоджені, щоб відновити ті зв'язки, які були пошкоджені. It doesn't solve that he won't go outside or that he's afraid to be alone, but it starts the brain to feel healthy with learning a range of emotions again, a range of learning how to breathe again, and so on. Ці вправи не вирішать проблему, що він боїться бути один з самого початку, але це налагодить його психічне самопочуття і допоможе дитині вийти на потрібний емоційний рівень, заспокоїтися і почуватися спокійніше. And then you can take it to moving a little bit away from, maybe being right outside the door and practicing the breathing, and then moving farther away from something of security. А потім ви можете поступово виходити з ним більш, відходити далі від безпечного місця і практикувати знову ж таки вправи, дихальні вправи. But we don't want to force kids to do things unless we're giving them tools like these ahead of time. Ми не можемо змушувати дітей ні до чого, не можемо примушувати дітей ні до чого. Це має бути добровільний процес за домовленістю. And I wonder in your environments and with who you work, if what we did today you can give to them, or if we want to modify it somehow. І мені цікаво, чи ми можемо використати техніки, які сьогодні були запропоновані дітьми в тому оточенні, в якому ми знаходимося, чи потрібно їх якось модифікувати. Можна я скажу? Дійсно, ми можемо їх застосовувати, і дякуємо вам за це. І хочу сказати від психологів закладів освіти цілого міста, що ми зараз навчаємо українських вчителів саме застосовувати фізичну активність як інструмент стабілізації. Ми розглядаємо фізичну активність як один з ключових факторів розвитку стресостійкості дітей. Ми саме в цьому місяці розпочали впровадження в освітній процес психологічних хвилинок, під час яких будемо застосовувати вправи, схожі на ті, що пропонуєте нам ви. This month we have started a new project. It is the project connected with the physical or psychological minutes at schools, and during these minutes we are going to use physical exercises you have suggested us, and maybe we will use some variants of these exercises. Думаємо, що проста така фізична активність – це є ще й можливістю переключення уваги з зовнішнього подразника на внутрішні відчуття. Тому дуже хочеться подякувати. Нам важливо те, що ви нам даєте, це розширює наш методичний такий багаж. Фізична активність і самі собі допомагає переключатись і відчувати стабільно. Тому це не тільки для дітей, це не тільки для тих, з ким ми працюємо, а й для нас самих також є великою технікою самодопомоги, або можливостями, вірніше, самодопомоги. You might consider trying the high five yourself, your family, and develop these habits first. So take care of you first with these habits. And then one by one, you are teaching a new habit. Don't teach too many habits at once, but with wiring the brain,
in your large classroom settings or in teaching others. Just do a little bit at a time. Ви використовуєте ці звички щоденні 5 в своїй родині, в своїй сім'ї, і потім ви вже це використовуєте з дітьми, але порада: не використовуйте, не навчайте дуже багато звичок за один раз, беріть одну звичку за один раз, щоб налагодити ці зв'язки. So going forward, what we could do is if you experiment with today's tools, and then next time we meet, we talk about it and I give you a new tool to experiment with. You practice it, try it, and we just go forward like that. What do you think? Забігаючи наперед, ви спробуєте використати ці всі звички, які вам сьогодні були представлені, а на наступній сесії Тріша запропонує ще інші методики, інші вправи, і я так розумію, що ми поговоримо ще про ефективність і ваш досвід використання запропонованих сьогодні вправ. Як вам ця ідея? Я розумію, що це так, що сьогодні все добре, так? Так, так. Так. Так, Тріш. Okay. Yeah. So we will end today, and I pray for space in your brain after learning this to use these tools. На сьогодні ми вже закінчуємо, і я вам вдячна. Вдячна і молюся за місце в вашому мозку, щоб використати, щоб знайти це місце і використати всі ці матеріали, які ми сьогодні вам надали. For peace be with you. Мир з вами. Peace be with Ukraine. Мир Україні, Peace be with your children. миру вашим дітям. Take a deep breath in, arms, wings up. Крила вверх. Вдихаємо. And in, Видихаємо. Вдихаємо повільно. and out, Видихаємо. and in, І вдихаємо. and out. Видихаємо. The cue, the habit, the reward. Так? Натяк, звичка – це нагорода. Reward. Нагорода, що ми відчуваємо себе краще. Так? Papa. Па-па. Дякую.